Нещодавно столичні тусовщики мали змогу відриватися під музику в чарівному ганста-стилі у виконанні харизматичної особистості артиста-продюсера і непередбачуваного авангардиста Кеймаро. Ви його знаєте перш за все завдяки пісні «Fam Like You», з якої він штурмом узяв чарти усієї Європи. Схоже, що в Україні він почуває себе досить затишно. Я люблю Україну. Я вважаю тут чудове місто. Я тут просто фантастично проводжу час. Я тут був минулого року в журі на конкурсі «Міс Європа». Ой, це моя мама. Публіка дуже гаряче сприйняла музиканта, і він, відчувши заряд позитиву, виклався на всі 100. А ще зрозумів, що в Україні люди полюбляють добряче відриватися на вечірках. Я вважаю, тут класні люди, які люблять вечірки і класно проводити час. Хлопці добре виглядають, дівчата просто прекрасні. Тут весело, я чудово проводжу час. Музикант багато подорожував Лос-Анджелесом, Нью-Йорком, Майамі, черпаючи в цих поїздках натхнення та нові ідеї. Амбіційність і репутація хітмейкера допомогли Кеймару створити власний лейбл, що спеціалізується на сучасній поп-музиці. Музика для мене як хобі. Взагалі, я продюсую багато різних артистів. Я шукаю нові таланти. Допомагаю їм піднятись, створити альбом, просунути його. Кеймаро відкрив карти і поділився секретом свого успіху з каналом Music Box. Я постійно слідкую за тим, що відбувається в музичній індустрії та всіма музичними тенденціями. Електронна музика рухається вперед. Її міксують з хіп-хоп і R&B, так як Black Eyed Peas, Kanye West, P. Diddy. Вони міксують багато стилів. Я теж стараюсь так робити і продемонструю це на сьогоднішній вечірці. Кеймаро вирішив скористатись успіхом по повній і заснував власний бренд Balbec. Та виявляється, що і на цьому його інтереси не закінчуються. Окрім музики, мене цікавлять гроші. Ні, я жартую. Українські дівчата, мода, тачки. Я люблю мистецтво. Популярне мистецтво. Я люблю розважатися зі своїми друзями. Коли я не займаюся музикою, люблю розслаблятись і веселитись. Everybody Music Box, I'm Kamaro and I'm very proud to be here in Ukraine. Kiev, Ukraine. What's up?